У Краматорську взялися за психологічну реабілітацію бійців. Там стартувала серія семінарів для військовослужбовців та психологів. Їх навчатимуть виявляти на ранній стадії ознаки, які можуть призвести до самогубства чи вбивства. Які методики використовують, бачив Руслан Смещук. Невеличкий зал, всередині майже сотня офіцерів і капеланів. Ініціатор таких тренінгів, головний військовий прокурор Анатолій Матіос, каже, тематика, звісно, не в компетенції його структури. Але саме військова прокуратура має справу з проблемами, зумовленими недосконалістю програм психологічної реабілітації. Майже 900 військовослужбовців загинули, не приймаючи бойових діях участі. Це самогубство, більше 600 випадків, і це умисні вбивства, які заподіяні іншим особам, як наслідок посттравматичного розладу. Поспілкувавшись з керівництвом Науково-дослідного інституту психіатрії і наркології Міністерства охорони здоров'я, підтримавши абсолютно командуючого операції об'єднаних сил генерала-лейтенанта Наєва, ми знайшли форму без відриву від несення військової служби саме в зоні АТО, як пілотний проект, провести тренінг. Один із розробників тренінгу – директор Інституту психіатрії Ірина Пінчук. Саме спеціалісти цієї установи детально аналізують анкети усіх військових, які вчинили самогубство або вбивство. Тож ці висновки були враховані під час підготовки до тренінгів. Ми розглядали питання і першої психологічної допомоги, і гострої реакції на стрес, і посттравматичного стресового розладу, особливості цього захворювання у військовослужбовців. Дуже такі важливі, актуальні питання, які сьогодні не дуже широко розголошуються. Це депресії серед військовослужбовців, зловживання і залежність від психоактивних речовин, суїциди. Сьогодні на цьому заході ми зібрали майже 100 таких офіцерів, медиків, яким буде надано тренінг, за результатами якого вони отримують відповідні сертифікати і зможуть на упередження робити так званий скринінг або вивчення ознак можливих посттравматичних розладів у осіб, які приймають участь у бойових діях. Тобто за калькою, яка розроблена світовими державами. Офіцерів будуть навчати розпізнавати у підлеглих небезпечні ознаки бойового стресу, які можуть призвести до фатальних наслідків, і просто не допускати біди. Командуючий УОС, який теж був присутній на тренінгу, заявив, в останній час ситуація покращилася. Ми добилися зменшення небойових втрат в особовому складі. Це було здійснено завдяки широкому використанню мобільних груп внутрішніх комунікацій, які надсилаються Генеральним штабом. Нами започаткований проєкт щодо проведення реабілітації безпосередньо в районі проведення операції. У цьому військовим допомагає місцева адміністрація. Так, спільно нещодавно запустили пілотний проєкт психологічної реабілітації у Святогірську. Поки що цей центр працює при госпіталі ветеранів війни в Святогірську. На жаль, небагато військовослужбовців можемо забезпечити психологічне їх розвантаження, психологічну реабілітацію з урахуванням, по-перше, відсутності такої кількості фахівців. Подібний центр плануємо створити ще, можливо, в Лимані. Зараз ми це питання розглядаємо. Тренінг триватиме ще декілька днів. Далі під керівництвом спеціалістів із Сполучених Штатів. Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».